День пожежної охорони нині відзначають в Україні. Це свято людей, які готові прийти на допомогу тим, кого спіткало лихо вогняної стихії, які без вагань, ризикуючи власним життям, захищають життя та здоров'я інших. Вітали ветеранів вогнеборців в головному управлінні з надзвичайних ситуацій області. Хочу вам подякувати за ту роботу, значить, за ту відданість, за ту частину життя, яку ви залишили в пожежній охороні. Ми стараємося як можна більше і як можна точно підтримувати ті всі традиції, які були нажиті вами. В урочистому залі зібрались ветерани-пожежники. Ті, хто брав участь у встановленні пожежної охорони в Україні та у Хмельницькому, зокрема. Леонід Федорович віддав пожежній охороні 37 років життя. Каже, коли починали працювати, для роботи були мінімальні умови. Тому все будували та налаштовували власними силами. Порівнюючи пожежну охорону та нинішню службу з надзвичайних ситуацій, пан Леонід зазначає, сьогодні у рятувальників роботи набагато більше. Я коли прийшов робити, то бази в області не було пожежної охорони, не було приміщень. І треба було все встановлювати, будувати, строїти. І це було найтяжче. Зараз функції прибавилось, функції багато. Вони і медицина, і піротехніки, і все. Но база осталась те, що ми зробили, ту базу. Пан Ростислав пожежником пропрацював 25 років. Довелось йому гасити і реактор після катастрофи у Чорнобилі. Чоловік згадує, в ті часи не було навіть елементарного спорядження. Ну не кам'яний вік, але тоді, ви знаєте, це було 30 років назад. Це було тоді ще техніка була, ви бачите, слабенька. В Чорнобилі працювали практично голими руками. У такому білому ходили і нам давали, ми називали ліпісток, респіратор. Ну, може, ви не знаєте, це респіратор від пилі. Він радіацію пропускає так само, як цього. Дози ми отримали дуже високі. Роздивляючи сучасну техніку на виставці, яку влаштували спеціально до свята, пожежники-ветерани не стримували захоплень. Продемонстрували ветеранам і професійні вміння молодих вогнеборців. А ще до привітань долучились найменші хмельничани, вихованці місцевих дитячих садочків. Для пожежників дітлахи власноруч виготовили листівки та невеличкі сувеніри. Хто пожежником працює, той завжди усіх рятує. І дорослих, і малих, і старих, і молодих. На завершення святкування керівництво управління з надзвичайних ситуацій відзначило ветеранів подарунками та подяками. Вікторія Земба, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини.